Гуманітарну допомогу для дітей збирають в одному з магазинів іграшок, що у Кропивницькому. Здесь у нас одежда, дитяча обув, здесь ще ряд одежди. А ще дитяче харчування, підгузки, засоби гігієни, воду та сік. Усе це до магазину приносять небайдужі містяни. Штаб організували кілька днів тому. За цей час необхідні речі для малюків отримали 20 переселенців. Чего бы нам хотелось бы как бы ну, увеличить немножко ассортимент, это в плане медикаментов, потому что много людей, которые обращаются, они просят хотя бы жаропонижающие от кашля. Некоторые даже там просили как бы помощь в плане того, чтобы деткам давали от коликов. Отримати допомогу може кожен, хто того потребує. Треба лише показати свідоцтво про народження дитини. Звернутися до волонтерів можна через соцмережі за номером телефону, що бачите на екрані. Охочеш допомогти, можуть приносити необхідні речі для дітей на Яновського, 106. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.